Старшокласниця Анастасія добре знає свої права. Каже, цьому їх навчають у школі. Та впевнена, родина має бути великою. Мати сім'ю, мати право на слово, мати право на родину, на школу, на освіту. Більше злагоди вдома, більше дітей, більше радості. А от Марія запевняє, головне не кількість дітей в родині, а злагода. Нам розказували завжди, що батьки нас захищають, вони нас люблять. І цей день створив для того, щоб діти почували себе безпечно. Має бути багато дітей? Ні, не важливо, скільки дітей. А що важливо? Важливо, головне, щоб була дуже мирна родина, щоб ніколи не було сварок там. Для таких, як Анастасія та Марія, у Меджибузькій об'єднаній територіальній громаді влаштували свято, котре приурочене до Дня міжнародного захисту дітей. За сценарієм – святково-розважальна програма, частування солодощами та товариський футбольний матч. А розпочали святкування ходою вишиванок. Перший для своїх діток і всіх гостей нашої громади зробили таке свято, дитяче свято. А колона – це в нас таке марш вишиванок. І далі в нас буде концертно-розважальна програма, а взагалі наше свято закінчиться товариським футбольним матчем. 8 шкіл нашої громади, а також дитячі 2 садочки приймали участь у цій колоні. Місцева влада обіцяє, зробить усе, аби дитинство у цих дітлахів було щасливим. Запевнили, перші кроки вже зробили. Відколи утворилася наша громада, відкрилася дитяча спортивна школа. Це вже говорить про те, що ми думаємо, ми будемо дбати про здоров'я наших дітей. І я думаю, що будемо підвозити, будуть утворені 6 секцій, будемо підвозити дітей в Голосків, де функціонує дитяча-юнацька спортивна школа. Дарина Денисенко, Володимир Саприкін із Меджибожа для інформаційного випуску.